Всім привіт! Я Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. В перший день сьогодні, травень, 5 число, і я нарешті відкрила сезон вишивання на терасі. Пташки щебечуть, співають цілий день. Так тепло і так приємно, неймовірно. Я безмежно щаслива, що цей сезон почався. І я не знаю, як багато я буду знімати на вулиці в цьому місяці, тому що все ж таки є додаткові шуми, котрі трошки можуть заважати. Перекрикувати птахів дуже складне завдання, тому не завжди буду це робити. А от зараз саме хочеться так. У мене на столі прекрасна черемуха. Наламала гілок на сусідній ділянці, там така у нас є частина безхозна ніби, і ми за нею доглядаємо, але там є і черемуха. Наша черемуха ще не квітне, але набагато пізніше, котра в нас росте, покажу коли-небудь дерево. І після вже тільки от є дика. Дику я наламала собі. І так пахне. Шкода вам не передати запаху. Вишиваю я зараз сердечко. Не пам'ятаю вже, котре там з серії цих сердечок від Samplers Not Forgotten. Це в мене залишки. Я отримала їх в подарунок від Наталки. До речі, зараз ви якраз побачите, я майже все вишила, і ниток ще достатньо на вишивання. Це дуже приємно розуміти, скільки потрібно ниток. От погляньте, в мене вже яка кількість вишитого. Повноцінно я вже вишила практично всі квіти. Буквально трішки залишилася ось нижня квіточка, ось тут. Ну і дещо тут невеличкі такі невизначні частинки і листочок. Ну і просто там зробити саме серце. Ниток достатньо, це вже другий відшив. Погляньте, ще скільки ниток лишається. Так що я мега задоволена. Тканинку фарбувала я самостійно, вона така сіро-коричнева лілова. Дійсно має трошки не такий цікавий ліловий підтон. Приємно. І дещо і в рожевий, ліловий. Можливо, зараз вам тільки сірий передається, але ось, повірте, сірий тут. А отак легенько. Зараз тільки в нас вуличне, звичайне освітлення, трошки сонце сідає закатне, така якраз золота година для фотографування. Я вирішила зняти відео саме в цей момент. Отак для контрасту білого кольору додам. Дуже класне серце. Я сподіваюся, що це от сьогодні ввечері буде вже і фінішом. Тому що хочу віддати на оформлення це серце. Моя мрія мати багато оформлених вишитих сердець. Вони вже є в мене вишити багато, але немає ще жодного оформленого. Тому є плани, мрії, фантазії, щоб все скоріше потрапило в оформлення. Також я в цьому місяці буду продовжувати вишивати кілька дизайнів і покажу вам зараз, які саме плани я ще маю на вишивання в травні. Далеко не всі вам покажу. Не знаю, скільки я буду вишивати в травні. Саме квітень був дуже-дуже вдалим на вишивку, через те, що я мала обмеження в своїй фізичній культурі, не мала працювати, жодних навантажень робити активних, тому вишивалося просто, бо треба було сидіти камінчиком. А тому вишивала. А зараз вже можна робити деякі роботи, і я можу повернутися до роботи фарбування. Тому будемо бачити, що там буде в мене виходити по вишивці. Далі буду вишивати троянди. Я десь вам показувала цей старт, не пам'ятаю де. Маю ось стільки вишитого. Дуже подобається мені результат. Як виходить, це мій підбір саме шовкових ниток. Яких саме, я вам конкретно не скажу, тому що всі вони ось так прямо цілою горкою лежать. Я вже вишиваю, що і як, дивлюся по ходу справ. Це тільки ті, що мають бути в заключе, а тут саме ті, котрі я обираю сама собі, і тут різні шовки. Немає різниці, які саме, просто ті, котрі мені подобаються для вишивки. Зараз тримаю телефон в руках, тому не дуже зручно вам все показувати. Ось як є. Вже чекайте це включення, поки воно є. Так, оце другий мій план. Я би взагалі мріяла теж мати тут фініш. Тобто це дві роботи на кандидати на фініші вже і в цьому травні. І ще один
планую мати проєкт. Зараз покажу, який. Наступний мій кандидат в процеси, активні причому, саме серія Animal Cracker. І тут Pip and Cottage Sewing Book. Ось така книжечка, організатор для вишивки якийсь, і їжиха. Мабуть, правильніше їжачиха. І ось цю їжачиху я планую вишивати, і для того ось в мене є вже стільки вишитого. Тут практично все за ключем, але ні, бо я знову граюся з підбором ниток місцями, не для того, що в мене їх немає, просто мені хотілося змінити сукню на більш блакитну, додати рожевий колір. Загалом я граюсь знов. То я сподіваюся, що цей проєкт теж буде активним, ну і там я вже покажу вам, що і як буде відбуватися. Гарно співають пташки, десь солов'ї співають, і в мене ось такі гарнезні процеси мене зараз надихають. Ось така краса поряд зі мною. Сама себе надихаю і сподіваюся, і вас надихну цим відео, травневим влогом. Покажу вам розмір магнолії, котра в мене росте. Ось така вона велика і яйцеподібної форми. Я її дуже люблю стригти і завжди тримаю в таких от в рамках. Також тут є в мене бульданеш, це така калина. Я теж її дуже люблю формувати. І подивіться, от вона все одно буде квітнути скрізь. Тут багато є місць для цвітіння. От скоро таку шапочкою білою візьметься, буде класно. Але я її пристригаю після квітіння знову. Ну, це вже мої такі улюблені завдання для себе. Робити сад таким, як мені подобається. Біла магнолія, ось вона вже відцвіла, вона має таку ялинково-подібну конусну форму. І я намагаюся висоту тримати. Все одно вона вибивається і швидко росте. Ну і хочу бути пустою знизу. Мені не подобається, я хочу її лишати, приземляти, скажімо. А вона вибивається. Ну ось в цьому році дуже пишно квітне оця рожева, мені так приємно. То я вийшла в садочок випити кави і подивитися знову на магнолію. Ну така вона вже приємна. Так дивно оці такі пелюсточки, як лапшичка така, да? Дуже, вона не, є такі більш круглими пелюстками, а в мене вона все ж таки інша. І така має приємний тонкий аромат. Просто клас. І вам чутно, як пташки співають. Насолоджуюсь. Не можу не зафіксувати цей кадр, але я робила фотографії про свої вишивки саме вже в травень, 6 число сьогодні, на всякий випадок 2026 рік. Хтось колись буде дивитися, а знають, коли це було. Моє наступне, вже не знаю по кількості, 7-8 серце. І це Samplers Not Forgotten. Ось таке рожеве, трояндове серденько. Чомусь я його називаю рожевим, а не трояндовим, тому що рожева троянда. Дизайн в мене в залишках, і я вишиваю на тканині, котру самостійно фарбувала. Ось такий в мене Едінбург 36-го каунта. Досить гарний відтіночок, хоч я не впевнена, котрий відтінок має бути точно, бо я не подивилася тканинку, коли Наташа віддала її в оформлення. А собі просто не хотіла брати чисто білий. Такий кипельно-білий колір точно не мій улюблений зараз для вишивання. Тому я люблю всякі симпатичні, такі гарненькі підтони. Тим паче ось тут такий легкорожевий, такий приємний відтіночок тканини. І мені він сподобався, підійшов. І я саме на ньому і вишиваю. Більше половини. От зараз дивлюся на замальовану схемку, і там дійсно десь половина з хвостиком, скільки саме не скажу. Я почала вже вишивати саме серце. Ось так от. Треба вже закругляти так от сюди сердечко і далі вже робити його форму. Багато зеленого лишилося і невеличка така маленька тут має бути ще пупочка троянди. Класно, дуже мені подобаються всі ці серця. Я від них не можу від них відірватися. Вони мене просто захопили, полонили серце і заповнюють мене повноцінно. Вишиваю лише тими нитками, котрі були в мене на планшетці в залишках.
Декотрі нитки вже зовсім завершилися, і тому я роблю підбор. Завершилися саме зелені. І з зелених я підібрала собі цей колір і ось такий. Додаю місцями такі нитки від віксів. Рожеві ще не додавала, хоча просто біля себе поклала на всяк випадок деякі ще зелені варіанти та рожеві. Ось така має бути квіточка, і мені дуже подобається результат. Я сподіваюся встигти сьогодні повноцінно завершити цю вишивку, аби завтра віддати все на оформлення. Чому саме завтра? Тому що завтра зустрічаюся з тим, кому я довірю оформляти всі мої вишиті сердечки. Зараз покажу вам ще завершене серце моїх фіалочок. І повноцінно завершене ще одне серденько. Це фіалочки, дуже гарненький сюжетик. Я тут підібрала теж свій колір основи, бо і це серце вишивала залишками. Залишки вже повернула власниці. І там ще навіть щось залишилось для того, аби зробити підбір і вишивати ще одне серце. Я сподіваюся, що колись матиму все вже оформлене. Треба буде підбирати зворотні сторони тут і тут так само, аби все об'єднати і ще мережево. У всіх же сердець є мережево, якесь гарненьке. Треба буде підібрати і мережево для цих двох, і ще якісь вісюльки, прикраси. Ну, подумаю, що я там матиму для їх повноцінного оформлення. Буде прикольно. Ці серця, вони невеличкі. Ну, як невеличкі? Ну, приблизно 1500 в кожному серці точно є. Я там щось рахувала клітинки, плюс-мінус, ну, 1500 хрестиків. Якщо врахувати всі мої вишиті серця, то я так вийшла 1011, махнула за ці місяці. І ось, от, уявляєте, це трояндове серце завчора і сьогодні. Ну, я сподіваюся, що я повноцінно вишию. Тобто 1500 за 2 дня, ну, легко. Це трошки довше вишивала, може 3 дня. Дуже хочу завершити і вже, ну, заспокоїти, тому що мене не відпускають ці дизайни Samsers Not Forgotten. Сподіваюся, вас теж вони будоражать і ви хочете їх вишивати або вже вишили, тому що мені здається, ці серця зараз хід сезону. Дівчата, покажу цю частину відео. Зазвичай робочі елементи не сильно часто трапляються в моїх відео про вишивку, але зараз обробляю замовлення, фарбую тканини і підготовлюю зараз, саме підготовка йде тканин, нарізка. Прийшов новий відріз тканини Граціано. Граціано відрізняється тим, що це льон, натуральний льон 32-го каунту, але його кант саме ось такий, з синьою стрічкою всередині. Отак от видно, тобто тут, де у Цвайгард помаранчева строчена нитка, тут синя. І покажу вам, через що саме включилася. Саме через ось цей брак. Коли ви отримуєте льни від мене фарбовані, я намагаюся нарізати тканини так, аби ось такі браковані елементи не потрапляли в ваші відрізки тканин, в те, де ви вишиваєте. Чому ви інколи питаєте, що в мене дуже дивні нарізані є тканинні шматочки? Тому що я намагаюся підлаштувати так, аби ось такі браковані елементи не потрапляли вам всередину вашого відрізку тканини. Я отут маю зробити розріз, і це буде вже один з якихось шматків нестандартного розміру. Ось тому нестандартні відрізки трапляються через такі браковані елементи. І зверніть увагу, що я колись показувала, що Цвайгард зазвичай відмічає красною стрічкою, ось так вона в рулоні десь тут стерчить, така пластикова стрічка, де відмічають, що тут брак. І коли ріжеш тканину, точно знаєш, що треба бути обережним і підлаштовувати розріз тканини. І звернути увагу. А тут жодного позначеного елементу, що є десь якийсь брак. Притому тут багато метрів є. Зараз знімаю вам про цей льон Граціано 32-го каунту. І звернула увагу, вперше так гарно пропечатано, тут написано, що це Граціано, і на печаті написано Пуроліно. Пуроліно з італійського це чистий льон. І ось такі гарні штемпелі золотим
є. Час від часу, здається, раз на метр. Десь такі є відрізки з такими штампами. Дуже цікаво. Такі гарні відмітки є на тканині. Незвично. І ширина полотна 1,90 м. От якщо беремо від цієї сторони до сюди, тут буде 1,90 м відрізки. Дуже гарний льон і буде в наявності до фарбування. Чата, що я вам розкажу? В мене є великі зміни. Я тепер планую просувати тканини після фарбування вже в пралці. Купила окрему пралку для прання і віджиму тканин, котрі я фарбую. Тобто це така дуже примітивна пральна машина, невеличка, дуже легка, мобільна. Так, вибачте, тут всі принади кімнати, де я це все роблю, але вже як є. Значить, я це все тепер буду прати в пралці. Вона дуже слабенька, як для прання речей, але як для прання тканин після фарбування і перевірки на стійкість фарби дуже пасує. Мені якраз на експерименти підійде. Тож ось такий в мене є помічник новий. Реально, одна ніч, і я її дошила. Повноцінно готова трояндочка. Ось ця прекрасна, ніжна вишивка з серцем, з трояндою готова. Я її так хотіла швидко вишити, що не могла втриматися. Тому вишивала досить швидко і не відкладаючи на ніч. Ну, так скажімо так, я лягла спати досить пізно, але я все зробила. Так мені кортіло вишити швидесенько. А дійсно так легко вишивалася, так швидко вишивалася, не дивлячись на те, що декотрих ниток мені не вистачило абсолютно з другого відшиву, так як це в мене були залишки. І я зробила декотрі підбори 3 ниток зелених, саме зелених, мені не вистачало, тому я підбирала 2 нитки точно, 1 нитку там я намагалася щось підібрати, а потім дошила мікро-мікро залишками. Ще попереднє моє серце, котрі я оці 2 вишивала. Я прям швидесенько, це все, тільки травень почався, а я вже маю 2 фініші. Погляньте, ну яка це чарівна краса. Мені дуже-дуже подобається результат. Я тепер маю ще плюс 2 серця, залишилось лише 1 червоне серце, і буде повний комплект. Ну, принаймні з тих, котрі зараз є в наявності у автора. Це те, що стосується сердець. Там подушки, все решта, це те, що у автора є, але в мене їх немає, і я не знаю, я би хотіла вже трошки загальмувати і почати вишивати основні великі роботи. Тому що, коли я відволікаюсь на одне серце, це раз і 1500 хрестиків, лише одна робота. А якщо я зробила так от за 1,5 місяці таких 8 робіт, то уявляєте, бах, скільки я там 1000 хрестиків, це може бути цілий семплер завершений. А так, маю окремих багато сердець. І ось це перші фініші травня. Можна віддавати на оформлення. Я не знаю, скільки будуть лежати ці серця, чекати черги. Ну, а мені буде лише треба чекати. Вставочка до якогось відео про запаси, котрі я хотіла би вам показати. Це дуже давні мої запаси, котрі я якось продумано зробила в ті часи, коли ще Алла багато збирала наборів. І в мене тут є збірки Dimensions, котрі я маю і дійсно радію, що колись активно робила закупи на збірки. Тут папка, в котрій я тримаю збірки. Дуже зручна для мене, якраз виявилася, тому що можна тримати файли повністю з збірками. Gold Collections. По-перше, скажу, що вся ця папка
Це дизайни від Dimensions Gold колекція Petit. І перший будиночок, це дуже-дуже старенький наборчик, так як ще це, бачите, 4-значні номери. Перша збірка – це гарний будинок. Номер набору 6780. Дизайн Berkeley Heights. І автор Карл Валентайн. Дуже класний такий будинок. Я нещодавно десь бачила, здається, Катя відшивала з Канади його. Класний будинок. Треба буде взятися і його вишивати. Я й забула, що в мене він є. Так давно я збирала ці дизайни, ці зборки. Замовляла у Алли Гарбатенко, що і забула, що в мене є повна збірка цього набору. Збірка виглядає ось так. Тут всі ниточки Dimensions. Це просто скарб. Треба брати і вишивати. Наступний дизайн. Чудовий сніговик. Люблю цей старий такий, знаєте, вінтажний дизайн з цими дітками. Vintage Merry Christmas. Вінтажне Різдво. Номер набору 8744. Дуже класний проєкт. Я планувала його якийсь рік вишивати, відносно нещодавно, але так як він був далеко в цій папці, я й забула, що я його планувала. Наступний дизайн – це Львиця і Львята. Теж гарний, рідко вишиваємий проєкт. І він настільки цікавий, що я задумуюсь, може мені треба його ось взятися і вишивати. Він такий літній, знойний, красивий, дуже красивий проєкт. Тут відносно небагато ниток, але гама ниток така, можливо, не дуже яскрава, але цікава. Так, цей дизайн. Тут навіть назви я не знаю, тому що схема ось таким чином в мене прев'ю збережена. Зимовий сюжет. Тут прекрасна ялинка з дітьми. Є ще тато, котрий завантажує ялинку на пікап. Класний проєкт. Тут всі нитки є теж в мене. Колись обов'язково буду вишивати. Вибачайте, тут все блікує, можливо, не дуже класно все видно, але виймати з цих пакетів відверто мені взагалі не хочеться. Я просто хочу швиденько показати, тому що я сама знайшла і зраділа, що цей запас в мене є. Він нікуди не зник. В Різдво в Адірандаках. Адірандак – оце кресло, отаке біле, дерев'яне, збите кресло. Такі кресла популярні в Штатах. Так, вони важкі, вони не дуже зручні, щоб їх перетаскувати, переносити, але вони такі стабільні, багато років проживають, скажімо, своє життя. Вони зручні, якщо покласти в них подушку, посидіти. І часто зображають ці крісла на проєктах від Dimensions. І ось такий зимовий дизайн. Це там, можна сказати, що є трилогія. 3 дизайни, в котрих є саме такий різдвяний вінок. То він на калітці зображений, то він на кріслі і десь ще один є. Треба подивитися всі разом, але в мене є всі 3. 100% один є цілком в наборі повноцінному, а тут в цих збірках немає тканини. Ну і, скажімо, тканину Dimensions я не обов'язково буду використовувати, можливо, брати навіть рівномірку. Ось, як я й казала, наступний проєкт – це теж про пригоди цього віночка. Тут це віночок на калітці, ось тут зображений. Winter Welcome. Гарнезний проєкт. Я дуже-дуже мріяла колись його вишивати, але поки радію, що маю таким запасом. Так, тут достатньо скудна така палітра ниток, тільки червоний вибивається з цього всього. Наступний дизайн Floral Friendship Wares. Гарнезний букет, такий, знаєте, весняний, чудовий проєкт. І я давно не бачила, щоб його вишивали. Рідкісна така збірка, рідкісний букет, рідкісний набір. І вкрай рідко його і вишивають через те. Так як це Gold Petit, то вишивка на 18-й аїді мала би бути. Дуже гарний. Мені подобається поєднання тут рожевого і блакитного. Ну, краса, треба вишивати. Можна якусь шкатулку гарно оформити. Ой, цей дизайн була моя мрія. Мені так подобається цей білий кінь. Ну, класний. Не буду його розвертати, бо зараз мені знову розвертати.
Цей дизайн, навіть, бачите, тут немає ні номера, нічого, тільки ось прев'ю в такому разі, ну, хоч так є. Всередині там є зазвичай схема, така кольорова схема, щоб можна було гарнезно читати і все вишивати. От так виглядають нарізочки мої. І, здається, це остання збірка в цій папці, котра є саме збіркою. Ось така роздруківка схема Midnight Snowman. Дуже мені хотілося колись вишити ось такого сніговика саме з звірятами. Подивіться, тут є і олень, і лисичка, і пташки, і білочка ось тут сидить у сніговичка. Класний, класний дизайн. Вишиватися мав на темно-синьому, здається, фоні, а чи на чорному. Треба почитати. Navy Aida, так. 18-го каунту Navy Aida мала би бути. Ну, колись зберуся вишивати і буду обов'язково вишивати, бо таких проєктів просто вже зараз не купити саме наборами. Навіть коли були перевипуски, ці дизайни жодного разу не перевипускали. Але шкода, ось цим збіркам, років 7 точно. 7, мабуть, так. Коли я кинулася збирати саме ці збірки замовляти у Алли. Ось так, я швиденько намагалася розказати те, що є, тому що сама зраділа, погортала з вами, і так уже хочеться будувати нові плани, нові ідеї, що ж мені вишивати. Дівчата, покажу вам гліцинія. Відпускає, бачите, вже листя. Скоро десь там будуть, я сподіваюся, грозді саме тої гліцинії. Тут якась в мене блакитно-біла. Так що колись зацвіте і зроблю фотографію цукерочки в гліцинії. А це вже там сусідський будинок і їхня сосна у нас на кричі. Так, зараз полив поливає. Вишивала на тканині і бісер майже весь хрестом пришивала, навіть великий. А на бумазі в мене було вишито, я пришивала на підхрест. А ти типу відпорола все від паперу? Все? Що, просто викинула його? Так. Да. Боже. Так у мене 3 стільки, 2 на тканині, а цей прям в очі. Тому що цей мені не подобався на папері, він мені прям в очі кидався. Да. Була, да. Дуже гарно. Нарциси, опять же. Опять же нарциси. Не ховайте, я теж познімаю. Ой, це таке. Це в рамочку візьмеш чи якийсь банер? Так, звісно, в рамочку. Я ж не оформлю банери. У мене така осіння стоїть і ще буде зимова. Може, колись і весняна. Ніби така, знаєш, проста вишивочка, але ці цукерочки додають ці всі. Дуже гарно. О, і ялинка. Літо, весна рожева, в мене літо зелена. і зима. Літо, тому що це мій сезон, а зима, тому що мені подобалося. Але я тепер 32-й хочу. Або і менше. Ні, то нитка на менше. Товсті нитки. Робити треба. Її розпорять, дроблять, розкручують. Оце ж в одну нитку ця нитка роздроблена, це в одну нитку, а оце в 3. Да? Да. Там так по схемі написано. Я пам'ятаю, як ми сидимо з тобою в кафе Вандом, Маріна, ти і я, і ти ще з недошитим цим всім. До війни 100%. Я роки вишивала, щось він мені не йшов. Я пам'ятаю. А чого не йшов? Не знаю, мені оці сніжинки тяжко давалися. Ой, які ж вони гарнезні. Клас. От треба мені її вишити. Але в мене на Мурану вишити білому, так що мені просто... Да? Білому, да? Уявляєш? То я вишивала ще коли?